Уявіть звичайний двір у 80-ті. Асфальт місцями потрісканий, біля під'їзду стоїть автомобіль «Жигулі», трохи далі припаркований «Москвич», а іноді під вікнами ночує стара «Волга». Десь неподалік гуркоче автобус «Ліаз», який щойно під'їхав до зупинки, а дорогою повільно проїжджає вантажівка ГАЗ-53. Але серед усього цього транспорту був ще один герой, значно тихіший, простіший і водночас дуже знайомий кожній дитині. Це велосипед «Аїст». Для багатьох людей саме він був першим справжнім транспортом у житті. Не іграшкою, не маленьким триколісним велосипедом, а вже серйозною машиною на двох колесах. Коли хлопець або дівчина вперше отримували такий велосипед, відчуття було приблизно таке саме, як коли доросла людина вперше сідає за кермо автомобіля. Здавалося, що перед тобою відкривається цілий світ. Велосипед «Аїст» часто стояв у під'їздах або в гаражах поруч із автомобілями. Іноді він виглядав навіть солідніше за деякі машини, бо блискучий багажник, дзвінок і велике кермо надавали йому особливого вигляду. У багатьох дворах можна було побачити однакову картину. Біля під'їзду стоять кілька «Жигулів», поруч старий «Москвич», а біля сходів лежать 2 або 3 велосипеди «Аїст». Діти збиралися разом і починали вигадувати власні правила дорожнього руху. Хтось уявляв себе водієм автобуса «Ікарус», інший робив вигляд, що керує великою вантажівкою КАМАЗ. Але їхнім транспортом залишався той самий велосипед. Іноді хлопці навіть намагалися наслідувати справжній транспорт. Один крутив педалі повільно і серйозно, ніби це величезна вантажівка. Інший їхав двором так швидко, ніби це спортивний автомобіль. Велосипед дозволяв відчути швидкість. Звичайно, вона була зовсім не такою, як у автомобілів, але для дитини це було справжнє відчуття пригоди. Особливо цікаво було їхати з гірки. У цей момент здавалося, що ти їдеш майже так само швидко, як автобус на великій дорозі. Багато хто пам'ятає, як дзвінок велосипеда лунав по всьому двору. Цей звук був настільки знайомим, що його впізнавали навіть з вікон квартир. І поки дорослі обговорювали двигуни автомобілів, витрату бензину або ремонт «Москвича», для дітей головною технікою залишався велосипед «Аїст». Саме з нього для багатьох починалася любов до транспорту, доріг і подорожей. У 80-ті та 90-ті техніка на дорогах була дуже різною. Десь їхали легкові автомобілі «Жигулі» або «Москвич», трохи далі гуркотів автобус «Ікарус», а іноді повз будинки повільно проходила велика вантажівка КАМАЗ. Але якщо зайти у звичайний двір, можна було помітити цікаву річ. Серед усіх цих автомобілів часто стояв один або кілька велосипедів «Аїст». І хоча він виглядав значно простіше за автомобілі, у нього була одна важлива перевага – надійність. Рама велосипеда була зроблена з товстої сталі. Вона могла витримати дуже велике навантаження. Іноді на одному велосипеді їхали 2 людей. Один крутив педалі, а другий сидів на багажнику. Бували навіть випадки, коли на багажнику сиділа дитина, а спереду на рамі тримався ще один пасажир. Велосипед скрипів, але продовжував їхати. У цьому він трохи нагадував відомі вантажівки ГАЗ-53 або ЗІЛ-130. Ті також славилися тим, що могли працювати роками без серйозних поломок. Ще однією характерною деталлю був багажник. Саме завдяки йому велосипед ставав маленькою транспортною машиною. На ньому перевозили сумки з магазину, ящики з фруктами, відра з картоплею або навіть невеликі дошки для ремонту. Іноді це виглядало дуже кумедно. Велосипед їхав повільно, але на багажнику було стільки речей, що він нагадував маленьку вантажівку. Деякі люди навіть жартували, що це майже як мініатюрний КАМАЗ, тільки без двигуна. Ще однією цікавою деталлю була фара. На деяких велосипедах стояла маленька лампа, яка працювала від динамо-машини. Коли колесо оберталося, динамо починало виробляти електрику, і лампа світила. Для дітей це виглядало майже як справжня автомобільна система освітлення.
І хоча світло було не дуже яскравим, їхати ввечері все одно було цікаво. Здавалося, що ти керуєш справжньою машиною. А ще був дзвінок. Його звук був дуже характерним. Коли велосипедист під'їжджав до повороту або до компанії друзів, лунав знайомий металевий звук. І всі одразу розуміли, хтось їде. І поки на великій дорозі гуркотіли автобуси ЛіАЗ і звучали двигуни вантажівок, у дворах і на тихих вулицях продовжував рухатися простий, надійний і дуже знайомий велосипед-аїст. Саме він для багатьох людей став першим транспортом, який навчив керувати, тримати рівновагу і відчувати дорогу. У 80-ті та 90-ті роки велосипед-аїст був не просто транспортом для двору. Для багатьох людей він ставав справжнім засобом для подорожей. Іноді на такому велосипеді їхали не 1 і не 2 кілометри. 10, 20, а іноді навіть 30 кілометрів для багатьох були звичайною справою. Уявіть дорогу між селами. По трасі час від часу пролітають автомобілі «Жигулі», іноді їде «Волга», а трохи повільніше рухається старий «Москвич». Десь попереду видно автобус «Ікарус», який зупиняється біля зупинки. І раптом між усім цим транспортом спокійно їде велосипед. Велосипедист крутить педалі рівно і спокійно, ніби ця дорога створена саме для нього. Машини об'їжджають, автобуси шумлять, але велосипед продовжує рух. Іноді водії навіть сигналили, не тому що сердилися, а просто вітаючи знайомого. Багато людей використовували велосипед для поїздок на ринок, на риболовлю або до родичів у сусіднє село. Особливо цікаво виглядали поїздки з вантажем. На багажнику могли бути прив'язані великі сумки, мішки з картоплею або навіть ящики з яблуками. Збоку це виглядало майже так само, як коли вантажівка КАМАЗ перевозить товар у кузові. Іноді люди навіть жартували, що велосипед-аїст – це маленька вантажівка для однієї людини. Були й зовсім дивні перевезення. Хтось віз довгі дошки, які виступали далеко за заднє колесо. Інший перевозив металеві труби, прив'язані до рами. Звичайно, їхати з таким вантажем було складно. Велосипед трохи хитався, кермо ставало важчим, але люди все одно справлялися. У цьому і була особливість тієї техніки. Вона була простою, але дуже витривалою. Ще однією цікавою частиною таких поїздок були зустрічі на дорозі. Іноді поруч проїжджала величезна вантажівка КАМАЗ або ЗІЛ. Порівняно з ними велосипед виглядав крихітним. Але саме в цей момент велосипедист відчував особливу свободу. Бо автомобіль залежав від бензину, від ремонту, від запчастин. А велосипеду було потрібно лише одне, щоб людина крутила педалі. І тому навіть поруч із великими автобусами, важкими вантажівками і легковими автомобілями велосипед-аїст продовжував їхати своєю дорогою. Спокійно, тихо і впевнено. Минув час. Дороги змінилися, з'явилося багато нових автомобілів, сучасних автобусів і навіть електромобілів. Але для багатьох людей велосипед-аїст досі залишається особливим символом минулих років. У 90-ті роки цей велосипед можна було побачити майже всюди. Біля під'їздів, у підвалах, у гаражах поруч із автомобілями «Жигулі» або «Москвич». Іноді він стояв біля старої «Волги», яка вже рідко виїжджала на дорогу. Багато людей пам'ятають, як у вихідні дні відкривали гараж. Усередині стояв автомобіль, а поруч притулився велосипед-аїст. Спочатку батько міг ремонтувати машину. Наприклад, перевіряти двигун або міняти масло. А дитина тим часом брала велосипед і їхала кататися по вулиці. Іноді можна було побачити цікаву картину. Біля дороги стоїть великий автобус «Ікарус», трохи далі проїжджає вантажівка КАМАЗ, а поруч спокійно котиться велосипедист на старому аїсті. Збоку це виглядало дуже просто, але саме такі моменти запам'ятовувалися на все життя. Минали роки, багато велосипедів зникли. Деякі розібрали на запчастини, інші просто залишилися стояти в сараях або на горищах.
Але інколи хтось знаходить старий аїст, який простояв багато років без руху. Рама трохи потьмяніла, шини спустилися, ланцюг покрився пилом. Проте варто трохи попрацювати, почистити деталі, накачати колеса, змастити ланцюг, і велосипед знову оживає. І коли людина сідає на нього і починає крутити педалі, повертаються спогади. Спогади про перші поїздки, про двір, про друзів і про ті дороги, де поруч їздили автомобілі, автобуси і великі вантажівки. Саме тому велосипед Аїст для багатьох людей – це не просто старий транспорт. Це частина історії, частина дитинства і частина часу, коли навіть проста поїздка на велосипеді могла перетворитися на справжню пригоду.